Об 11 ранку біля будівлі Запорізької міськради мітингувальники почали озвучувати свої вимоги щодо розірвання контракту із новопризначеним керівником комунального підприємства Олегом Коломойцем. Та через гучномовці викликали на зустріч міського голову Запоріжжя Володимира Буряка. 10 років у нас все було спокійно, да? 10 років у нас все було спокійно, ніяких не було проблем, всі нормально працювали та сплачували податки. Чому зараз відбулася заміна керівництва, нам не пояснили, хоча більшість підприємців влаштовує колишній виконуючий обов'язків директора КП «Запоріжжя-Ринок» Андрій Нетреба. При цьому вся комунальна земля залишилася у власності, не було жодних заворушень, все було стабільно. Один з учасників мітингу та член ініціативної групи, котра представляє інтереси працівників місцевих ринків, Володимир Коляка, каже, що більшість мітингарів не розуміє такої швидкої зміни керівництва комунального підприємства «Запоріжжя-Ринок». А на письмове звернення до міського голови Запоріжжя з пропозицією зустрітись та обговорити ситуацію, що склалася, Володимир Буряк відреагував відмовою. Ніхто не согласував це з підприємцями. Ніхто не узгодив це із підприємцями, а підприємці вклали власні кошти у комунальні ринки, поставили кіоски, створили робочі місця. Вони теж як інвестори. Міському голові, мабуть, потрібно було запитати у підприємців щодо їхньої думки. Ми ж сплачуємо податки, ми отримуємо ці ринки. І у нас у першу чергу потрібно було запитати. Починаючи з 12-ї години, протестувальники почали періодично перекривати рух автотранспорту проспектом Соборним та вимагали зустрічі з Володимиром Буряком. Наш місцевий мер Буряк боїться виходить до народу і відповісти на питання. Він поставив, закрив всі ринки і вимагає, ну, хоче продати територію. Я багатодітна мати, у мене троє дітей, хлопчику 5 років, ріки 8 і 11. У мене працює троє працівників, я їм плачу заробітну плату. Якщо вони закриють, якщо ця влада допустить і закриє ринки, я буду змушена їхати на заробітки. Я цього не хочу робити. Мер к нам не виходить. У нас є руководитель в нашій країні, або у нас 90-ті роки, і бандити розривають все, що залишилось в государстві. Близько 15-ї години міський голова Володимир Буряк погодився поспілкуватись з членами ініціативної групи та запропонував зустрітись 5 травня на засіданні комісії з підприємницької діяльності, щоб обговорити ситуацію, яка склалася. Мітингувальники припинили перекривати головну транспортну магістраль Запоріжжя близько 16-ї години. Ситуацію журналістам Суспільного прокоментував і новопризначений директор комунального підприємства «Запоріжжя-Ринок» Олег Коломоєць. Людей лякають про те, що продадуть ринки, поділять землю, піднімуть тарифи людям. Це все відверта брехня, нічого цього не планується і не буде цього всього відбуватися. Тому ми приїздимо на ринок, безпосередньо спілкуємося з людьми і відповідаємо, спростовуємо цю брехливу інформацію. Завдання від міської влади – наводити порядок. Якщо були якісь нелегальні схеми раніше, ну, в нас є підозри, да? Ми бачимо вже зараз на сьогоднішній день, що там здійснювалися на комунальному підприємстві здійснювалися якісь нелегальні схеми. Однозначно позиція міської влади, що такого не буде. Не буде на ринках якихось тіньових схем, нелегальних схем. І тому я думаю, що ті люди, які сиділи, займалися в цих процесах, були залучені, на сьогоднішній день вони невдоволені такою ситуацією. За словами Олега Коломойця, зараз проводиться аудит підприємства, після чого новопризначений директор матиме можливість оприлюднити інформацію щодо осіб, котрі причетні до неправомірних обороток на комунальному підприємстві «Запоріжжя-Ринок». Валентин Пересипкін, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.